чуть-чуть маленький відос знімемо. Этой топки. Начало роботи. І потім вже в кінці. Конечно, я тоже согласен, Андрюха, что дерьмо это, а не топка. Да, я согласен, что дерьмо это. Топочное пространство маленьке. Вот так, як наложувати більш там. Ближче під стенку, да. Да. І я думаю, цього. Не знаю. Бо там, як показано на картині, все буде. Сейчас, Андрюха.